Мене звуть Леся, Єгор є перший. Скажіть, мене чутно всім? Ліна, так, приєднується. Льоша, доброго вечора ще раз. Головне, щоб просто ви мене чули і бачили. О, добре, отлично, все, всіх бачу, всі давно чекають, тому багато в нас тут є питань сьогодні, тому, напевно, почнемо. Так, ну і ще раз скажу, що сьогодні ми розбираємо пробне з історії. Я викладач. Доброго вечора ще раз. Мене звуть Леся, і сьогодні ми спробуємо ще раз наблизити вас до 200 балів омріяних з історії. Ну, я викладач вже з великим стажем, тому, звісно, теж можу сказати добрий вечір ще раз, хто приєднується. Пробне не було легким. Тобто, ну, всі минулі роки якось так легко і мені, і дітям, а цього року трошки попрацювали, ну, важко, скажімо. Тобто, багато питань, які є зовсім новими, які стосуються не тільки, якби, просто фактів, да, а питання на логіку, питання про конкретні, зовсім такі дрібні якісь події історичні. Тому, будь ласка, сьогодні всі питання від вас я намагаюся вирішити. Вітаю вам ще раз, що вас всіх чекає серед 6 червня офіційне ЗНО з історії, так? Якраз уже відгуляє її останні дзвоники. Ну, Льошечка, я не знаю, що мить, що давай я стану погано чути. Може мені додати звук? Ану. А так, є? Щось ви всі ну, не знаю, у мене все працює, тому просто десь, може, стяг у вас перебиває. Ну, попробуємо писати і відповідати коротко, і всі питання ви будете мені просто під запис, а я буду відповідати теж, ну, намагаюсь в чаті вам. Так, ну, почнемо. Значить, починаємо, звісно, з України, але моя вам порада на офіційному ЗНО все ж таки починати по хронології, тому бажано, щоб ви почали з другої частини, тому що перша частина завжди складніша, і якщо починати, ви можете розгубитися, а потім уже забути все, що знали до цього. Тому бажано починати з другої, але все ж таки ми підемо так, якщо ваш сьогоднішній зошит. Будь ласка, я думаю, що у всіх є свої питання, і по ходу ви будете їх задавати в чаті, а я вже буду, може, друкувати вам тоді швидко відповіді на них. Так, ну почнемо. Значить, будь ласка, перше питання. Ви бачите, да, я тут, ну, мені скинули зошит, і, звісно, що ви будете вже орієнтуватися, ну, він майже чистий, ви будете орієнтуватися на свої зошити, але для такого, якби, споглядання нам потрібно, звісно, що стосується 20-го століття, це те, що піде у вас початок 20-го століття. Значить, звісно, що це є криза, яка призвела до монополії. Все вірно, багато вірних відповідей, немає тут нічого складного, не будемо зупинятися, йдемо далі. Значить, питання номер два. Ну, не знаю, теж складності не повинно виникнути, тому що тут є назва організації, правильно, спортивної, молодіжної. Звісно, що це є Трильовський, який організував цю організацію «Січ». Тому, ну, не може бути Донцов, тому що це зовсім інша організація, правильно? «Сокіл Січ Пласт», правильно пише Єгор. «Сокіл» – це буде вже «Січ», правильно? Тому тут конкретика є на назві «Січ», тому це відповідь «Г». Так, далі. Йдемо третє питання. Значить,
Це питання дуже часто повторюється, тому що це тим, що спочатку війська царської армії, потім війська Радянського Союзу входять на Західну Україну і починають політику такого шовінізму, умовно скажемо. В даному випадку, звісно, що це є 1914 рік, коли буде приєднано Галичину-Буковину і буде утворено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. А, правильно, Анечка, я не знаю, хай пишуть, перевається чи ні, не можу зрозуміти, чому погано чути. Може, мені треба, звук у мене стоїть. Так у всіх погано чути, да? Не зрозуміла. Наташа щось написала. Прибувається чути норм. Бачите, у кого по-різному. Тому сподіваюся, що це залежить тільки від вас. Я вже весь звук включила тут по можливості. Так, продовжимо. Значить, камеру вимкнути, не знаю я. А що перезапустити? Я не можу перезапустити, тому що йде запис чи на жаль, я не можу це зробити. Так, продовжимо. Значить, третє питання ми розглянули, тому давайте далі. Четверте. Теж немає ніяких складностей. Всі універсали знайомі вам. Перший універсал, звісно, що це автономія, тому ніякої немає тут складності у вас. Правильно, всі пишуть Б, автономія, питань не виникає. Перший універсал, правильно, хорошо. Далі, п'яте питання. Дивіться, я вам тут склала його, тому що, бачите, ви повинні знати цю цитату, її проаналізувати, потім можу далі відповідати. Значить, читаємо цитату. Цитата стосується, звісно, що Брест-Литовського договору, правильно? Давайте мені пишіть, бо я не бачу ваших відповідей, що ви там відповідали сьогодні. Значить, відповіді ми скинемо, не хвилюйтеся. Значить, Брест-Литовського, до якого уряду, з яким урядом була укладена ця обводить, я спробую обводить, давайте, значить, Б, тобто, шосте, бачите, вам, да, Центральна Рада, це ж не уряд, правильно, Центральна Рада, це як законодавчий орган, назва держави УНР, тому, правильно, це є Українська Народна Республіка, правильно. Так, давайте сьоме, значить, сьоме у нас є питання, теж стосується цієї самої цитати, яку ви маєте відповідь на цьому питанні, яку потребу хотіли німецькі австро-угорські війська від нас? Так, щось мовчите, давайте я тоді. Правильна відповідь є забезпечення продовольством, правильно, сировиною. П'яте, ми вже сказали, що це Брестський договір, тому хтось запізнює. Там у нас. Значить, з цим розібралися, не складні такі питання, це було теж легке. Восьме, будь ласка, особа, звісно, є, добре, Женя, я буду обводити, тому спочатку я просто це не робила. Значить, звісно, восьме питання, це є Павло Скоропадський, правильно, це утворення української держави і переворот, тому що було Центральну Раду. Так. І вирізка з якоїсь там газети, і вас запитують голод. Звісно, що не може бути ніякий голод в Радянському Союзі, якого ще не було, Совдепія, бачите, так умовно. Названо тому Б. Так, хтось пише Голодомор,
Але, на жаль, ну, це невірно, тому що, по-перше, ну, це показані не навіть на карті міста, там, де був Голодомор, правильно? Тому не підходить питання, відповідь Г. Ні, Женечка, не Голодомор, і ще раз подивись на карту, там не вказані міста, де він відбувався. Там на території показані навіть Вєрь, Псков, тому придивися, будь ласка. Це є звичайний голод, перший, який був з 21 по 23 рік. Женя, зрозумів? Так, ну, далі. Переходимо. Значить, так, ага, Женя написав, добре, хорошо. Далі, ой. Це було 9-те, тепер 10-те питання. Ну, одне з найскладніших в цьому пробному. Тому що, ну, якби, дві відповіді тут відпадають відразу, але, ну, відповідь буде і Б, і В не може бути, правильно? Тому що, ну, це не є ніяка ринкова економіка, і ми закриті були для іноземних інвестицій, тому відразу у вас це повинно бути, чи і Б, і В. Але ж відбудова була проведена уже до індустріалізації за часів НЕПу, нової економічної політики, тому найпідходяще рішення в цьому, це є, звісно, А. Тому що боротьба почалася вже з НЕПманом, орендарями, які були при НЕПі, це є А. Це, якби, саме таке, ну, питання, що, ну, може бути правильним, тому що завершилася націоналізація, все відразу стало, ну, державним, і ніяка мова про якусь оренду не могла, ну, не могла бути. Так, ну, я не знаю, що там, Наташа, я не можу зараз зупинитися, якщо у нас буде час, я обов'язково відповіді до 10-го скину потім. Так, далі. Правильно, відбудова була до цього. Казали вже, відбудова часів ще оцих визвольних змагань була до, тобто, не це є завершення відбудови. Да, ефір збережіться, все це буде, починайте з того, до чого ви зараз зі мною дійшли, але повертатися ми, на жаль, не можемо. Так, десяте питання, і ще раз повторюю, воно таке одне з найскладніших з усіх, які були сьогодні. Одинадцяте. Ну, є у нас тут Августин Волошин, це людина, яка стане президентом Карпатської України на один день, правильно? Тому, звісно, що держава, в якій він це все робив, новоутворена, це є держава під буквою Г, Чехословаччина, всі відповіді вірні, я дивлюся, пишуть, тому я вас з цим вітаю. Так, Женя теж вірно. Давайте далі. Значить, 12-те. Ну, ці всі люди є у переліку програми, ви можете відкрити програму, тому це є, звісно, що відповідь В. І всі, хто так відповів, теж можуть собі зарахувати в річниках, довідниках, що вони зробили, і треба їх знати, вступ неофіційне, можуть ставити їх. Так що... Відповідь В в 12-му. 14-те, тобто 13-те питання. Ну, є карта, так? Що, так, пішли відповіді, але ж давайте його просто проаналізуємо. У вас є карта, є якесь отут умовне колечко тут є, правильно? Є Дніпро, ось іде, ось воно Дніпро, воно, Єгор правильно пише, це січень 44-го курсу. Ченківська, тобто початок це є січень, а кінець травень 44-го, тому що дійшли аж до Львову. Ви бачите, що ось тут лінія фронту, і вони
ще не звільнили повністю Західну Україну. Правильно, відповідь 13-му. Далі, 14-те питання. Знову, з 14-го по 16-го я вам з'єднала його, тому, будь ласка, будьте уважні. Значить, у нас є цитата. Цитата не з простих цитат, і ви повинні були її проаналізувати. Звісно, що якщо у вас там згадується УПА, ось вона є, підкреслена в зошиті навіть УПА, тому не може бути мова ні про яку пацифікацію, тому що вона була до цього, ніякий кресовий закон, який був до цього, можете почитати, в 24-му році він був прийнятий, осадництво 19-20 роки, правильно, Польща? Тому всі ці питання відразу відпадають, ну, відповіді відпадають. Звісно, що це є люди, які були депортовані під час операції «Вісла», яка проводилася польською. Звісно, в 14-му це А, тобто операція «Вісла». Відповідно, 15-те вас питають, коли проводилась. Давайте, хочу ваших відповідей. Тут легка дата. Які буде операція «Вісла»? Які були Західній Україні, підтримували незалежну Україну. Б, правильно, легка тут була відповідь, просто дата Вісли. Ну і 16-те, звісно, з чим пов'язана, з яким терміном пов'язана Вісла, якщо людей в потяги садили і перевозили на іншу територію насильницьким шляхом. Ну, да, це є депортація. У нас є дві таких депортації. В 44-му році депортація кримських татар. Да, депортація, правильно. А в... Ні, не можна було сказати асиміляція, тому що асиміляція – це коли, ну, якби мова розчиняється в мові іншій, культура розчиняється, а тут саме насильницьке вивезення людей, концтабір там згадується в цитаті, звісно, що людей перевезли в ці концтабори не за їхньою волею. Правильно. Так, далі. Значить, це було 16-те питання останнє у нас. Тепер наступне. Ну, да, асиміляції немає. Ну, там я вже прочитала, тепер ви пишете про картину. Ну, дивіться, ця карта, перша А, це у вас була в тому році. Ну, вона і не, в принципі, вони не повторюються. Вас запитують картину, яка пов'язана з такими красивими квітами, правильно? Тому, звісно, це білокур, це буде, хтось правильно написав, Єгор, звісно. Нарбут всіх повиписував, молодець. Тому теж звертайте увагу на додаток, є в програмі додаток, всі ці картини вже не повторяться вам в офіційному ЗНО, тому звертайте на ті, які будуть, але які ви ще не знаєте. Ну, тут відповідь правильна, це буде відповідь В. Так, наступне. Так, плакат. Що скажете з приводу плакату? Плакат, ну, не є таким складним. Плакат говорить про якісь пута, правильно вам? Пута і те, що Москва нам щось наобіцяла, але не виконує, а ми дотримуємося слова. Те, що декларативний характер положення основного закону, бо було прописано, що республіка має право виходу з, ну, з Союзу, але механізм цього виходу не був прописаний, тому Союз зберігся до 91-го року. І це карикатура про це. Да, да, Женя читає тепер. Да. Далі, наступне. 17-те питання. Так, щось я перескочила, десь перескочила. Стойте, стойте. Ой-ой-ой. Ой, 19-те, вибачте, да, це я щось не туди глянула. Так, 19-те, вибачте, то я просто перескочила. Значить, 19-те питання економічного розвитку. Початок 20, да, дефіцит, хтось пише правильно. Початок 80-х – це є кінець застою. Ось тому, ну, чому? Тому що це початок 80-х, що всередині є Б. Звісно.
Так, Женя хай рахує правильні відповіді, тому що в нього майже немає помилок. Далі, 20-те питання. Значить, ну, прочитаючи цю цитату, ви розумієте, що цій категорії все дозволялося і все могли мати, навіть якщо був дефіцит. Хто до цього категорії відносився? Вищі керівники партії, районів, областей, правильно, тому це є номенклатура, це є відповідь В. Так, вірно, все вірно, це, ну, це не дуже такі складні, тому я не зовсім на них зупиняюся довго. 21 питання стосується автономії. Автономії серед перерахованих частин нашої України є, звісно, тільки одна, яка зараз анексована, це і Крим. Да, тут легко, Ігор, з тобою погоджуюсь, але про, ну таке легке, але є і складні, тому вони повинні бути в міксі. Так, наступне, 22 питання. Так, значить, це є цитата. Цитата з А. Бачу, Діана пише, Конституція Єгор, правильно, Конституція прийнята в 96-му році, тому є така ось посилання на унітарну державу, тобто держава, яка вже сформована, тому це є Конституція, вірно. Наступне, ну, плакат, який був змальований з Революції Гідності, ви знаєте, яка відбувалася в 13-14 роках, тому це теж було легко, звісно, це є відповідь Г, розгортання російської агресії. 22 ми тільки що сказали, це є Конституція, а, 22, Наташа, чутно мене, да? Так, наступне, тепер трошки так не швидко, значить, це не зовсім таке, якщо є коренізація, то щось зв'язано з українізацією, звісно, що перше буде Г, правильно? Потім В, Б, А. Ну да, ось Діана написала, тому це вірно. Коренізація – це є Г, українізація. Нова економічна політика – 2, це є В, запровадження. Створення Радянського Союзу – обмеження нашої зовнішньої діяльності і нашого суверенітету. Це третє – Б. І четверте – А. Звісно, а Стаханівський рух відноситься до п'ятирічок, до модернізації, тому це зовсім інший період. Так. Всім зараховано, значить, у співпало 7-4 бали є. Наступне, 25-те. Так, 25-те теж, да, буде збережено, Івана напише на скриньку ZNO.ua і вам все це перешлють. Значить, ДВГА, да, Єгор правильно теж. У Макса правильно, Діана, щось невірно. Перше є, тому що це перша війна після ультиматуму, грудень 1917-го. А не є, помилка, і у хлопців вірно. ДВГА, і ще раз повторю, 25-те. Так, ви встигаєте за мною, да? Там все нормально? Питання щось, ДВГА, правильно, Наташа, да. Так, 26-те. Так, Женя, дякую. Ну, 26-те, тож тут немає нічого складного, тому що ці декілька з них пересікаються в українській літературі у вас, тому це буде ДГВБ, і випадає у вас... Хто випадає? А, випадає А, тому що це Мороз, президентського руху, його тут немає, тому ДГВБ. Да, Мороз, Єгор, ну, я не знаю, ЗНО на 200, це точно, молодець, із Женєю на пару. Так, все вірно. Наступне. Так, 27-е. Тут трошки я почеркали ось тут ми, тому що саме основне, ви бачите, да? Ось більшовики в Петрограді,
Так, тобто це є жовтнева революція 1917 року. У нас іде Б, це є інструкція. Ми зараз розбираємо 27-е, Наташа, ти ж трошки щось запізнилася. 26-е, Д, Г, В, так. Це є більшовики тут, потім у вас є тимчасовий уряд, присилає інструкцію Генеральному секретаріату, це липень 17-го, правильно? Потім у вас іде, з'являється якась абревіатура Раднарком, звісно, що це вже буде десь пізніше, це вже після Жовтневої революції, листопад, відматум, який надіслав Раднарком. І останнє, це є... Другий універсал, тому що ми, ось автономія, ми вже її відмовляємося від автономії, тому це є другий універсал. Значить, іще раз, А – це жовтень 17-го, Б – липень 17-го, В – це грудень 17-го і Г – це 3 липня 17-го року. Значить, Г, Б, А, В. Ану, перевіряйте. Г, Б, А, В. Є? Так, все вірно, да. Не погоджується, Ігор. Ігор, ну, твоє зауваження – це важливе. Чому ти не погоджуєшся? Що не так? Діана, не важке... Діаночка, так, ну в серпні, так, тут було складніше, Женя, я зрозуміла, але цитати ці завжди повторюються, ви повинні їх просто завчити, тут нічого складного нема. Ну дивися, Єгор, ще раз дивимося, перше Г, це в тебе другий універсал, правильно? Г – другий універсал, потім іде Б. Це є інструкція після другого універсалу, серпень. ГБАВ, правильно. Так, це Г, це перше, Б, це друге, потім А, це третє, так воно щось пише у мене дуже гарно, і це четверте, це Раднарком уже з'явився, відповідь на ультиматум. Наташа, зрозуміло? Так, ну мовчите, значить все ок. Є? Але ще раз вам кажу, ці цитати повторюються, тут просто ну, відкриваєте збірники, цитати всіх універсалів ви знаєте, і в принципі, да, йдемо далі, йдемо, звісно, просто це, ну, це не є складне, я не погоджуюся. Наступне. 28-е. Ну, так, 28-е. Треба було придивитися до картинок. Значить, перша картинка у нас тут є пацифікація. Пацифікація – це є 30-й рік, да? Ну, десь там 30-ті роки. 30-ті роки пацифікація пройшла. Потім у вас тут десь написано «Березіль». Правильно? Березіль, правильно, Єгор мені допомагає, Березіль це десь там 22-й там, роки утворення, ну, політика коренізації, тобто українська ляється. Потім іде у вас автономія Карпатської України, не незалежність, а автономія, десь... Українська визвольна рада, це є утворення під час воєнних дій, під час Другої світової війни, утворення для того, щоб розповсюджувати, знову ж таки, ідею України. Значить, виходить БАВГ. А чого, Льоша, Г перше? Чого Г перше?
БАВГ. Правильно, Женя, АВГ. Льошечка, подивися, там не ті роки. Я роки тільки що прописала. Бачите? І підкреслила, на що вам треба звагу. Так, ідемо далі. Так, я думаю, йдемо. Всі мовчать, значить, всі погоджуються. Далі. Значить, так, хорошо. 29-те. Ну, 29-те це період НЕПу, тому ну, тут теж це такий період. Потім це йде третє, тому що кооперативів. І звісно, це п'яте, тому що це дозвіл селянам незаможнім не здавати продподаток. Женечка, ну шість, ні, Жень, ти що, це не твій рівень помилок. Це заборона МТС, МТС взагалі в 28-му році перше виникне то під час колективізації, тому ні. Відповідь є 1, 3, 5. Женя, зрозумів? Так, хорошо. Далі. Да, Макс написав, все згадав, все ок. Перед нами Микита Сергійович Хрущов. Ні, на жаль. Мої учні завтра будуть писати. Я їм сьогодні писали частково і завтра. Так, значить, так, Хрущов. Людина, яка займалася такою політикою, починала все і не закінчувала, правильно, не завершувала. Волюнтаризм такий в його присутності є. Тому, які ви 1-3-5 написали, ну так, 1-3-5, тому що він пенсію ввів, хрущовки будував, і раднаргоспи, децентралізація, це теж, да, Женя, оп. Ну дивіться, рахуйте свої плюси, рахувати першу частину, відкрити тест-портал, на тест-порталі є така табличка по ДПА і прорахувати собі ДПА, тобто скільки буде плюсів, стільки буде і там, ну там в таблиці написано, тому можете прорахувати собі, ну вже після нашого але ж знайте, що хронологія рахується по-іншому, не всі плюси, тому прочитайте умови, як рахуєте. Ні-ні-ні, Максик, ні. Там береш таблицю, там дуже великий зазор, там можна зробити 3 помилки, а то й 4, і 12 отримати. Ти просто подивися на тест-порталі, є така табличка, і там все, ну ти зрозумієш, там такий є поріг, і можна прорахувати тоді. Але помилки ні, там 3 на 12 балів можна навіть зробити. Так, продовжимо. Значить, тепер у нас друга частина, правильно? Добре. Друга частина. Так, переходимо. Значить, ну, що тут може бути? Звісно, що все, що залишилося з нам, до нашої ери, це звісно, що це є чові джерела, тому що, ну, писемності не було. Писемності не було, звісно, що етнографічні, ну, тому це речові. Так, Наталка з'ясувала, що було, тому що вона щось трошки запізнюється, але ми йдемо далі. Ну, найбільш провокативне питання 32-е. Звісно, що дана була якась монета, і я відразу зрозуміла, що це якийсь подвох. Що це?
це не може бути сармати скіфи однозначно, тому що скіфську монету ми знаємо. Ні, ніхто тут нічого не вагається, відповідь давно відома, це є греки, це монета греків, тому це просто дуже таке було питання, ну як сказати, я як викладач бачила, що там дуже великі питання, і тому зрозуміла, що це щось там, якийсь подвох в цьому є. Да, це колосок, і ні, там дивися, Женя, якщо ти розумієш, ти кожного питання, кожного періоду є питання. І якщо б це була Київська Русь, в тебе не було питання із стародавньої історії, аж до Київської Русі, вони пропустили б кочівників, вони пропустили б греків, тобто це неможливо таке, знаєш, і я вже так як викладач на це все звернула увагу, зрозуміла, що там подвох, і зрозуміла, що це щось там, наверное, про греків, ну так воно і вийшло, тому це є, ну а у трипільців не було мені, це однозначно. Так, далі, так, щось пишуть, так, чому не Б? І ще раз повторюю, тому що це дуже, ну, дуже великий зазор між питаннями, це вже як, я як, ну, вчитель, я це бачу, але Київська держава, ви ж монети знаєте ці монети, це хрест, це тризуб, це, ну, монети Володимира, ну, ви ж бачили їх в книжці, тут нема такого, нема хреста, ну, тобто це не є київські монети, ви що, ну, ні, монети, подивіться, які є в Київській Русі, зрозумієте, а це є ось колосок, вони ж займалися землеробством, ці греки, ось тому вони до нас дійшли, а трипільці горщики ліпили, правильно пише Максим, тому не до монет їм було. Так, ну давайте далі. Значить, наступне. Ну, тут все зрозуміло. Печеніги, правильно, розбили. Коли це зробили, понятно, що це 36 рік. Це дуже легке питання, у всіх є правильна відповідь, тому не зупиняємося на цьому. Так, наступне. 34-те. Опять же, червенські міста, це є на кордоні з Польщею, Червень, Белс, ніяких немає тут провокацій. Так, наступне. А, я тут їх поставила разом. Ну, церква, знову ж таки, берете пам'ятки, церква яка? Пантелеймона, правильно, церква? В Галичі. І це є Галицька, ну, так би мовити, школа, тому що церква Пантелеймона поблизу Галича, да, вірно. І така вона, бачите, не схожа тако, ну, така вона трошки інша на Візантиль, не зовсім вона схожа, а такі трошки на західну таку Європу ближче до неї. Так, наступне. Знову у нас іде цитата, так? І цитата стосується декількох питань. Ага. А значить, цитата стосується якого, напишіть мені, якого з'їзду, яка дата, який з'їзд, треба було це розгадати, і все було потуміло. Любицький з'їзд, все правильно, все пішло, молодці, всі знають це. Так, значить, відповідно, це є... 36-те, роздробленість, правильно? Політична роздробленість. Потім це є князівський з'їзд, ось він, князівський з'їзд. Але от трошки складніше було з 38-м питанням. Ну, наслідок який може бути? Якщо кожен хай держить отчину свою, то кожен в своєму князівстві міг якби зміцнювати свою політику, зміцнювати свою, на жаль, це таким негативним моментом, як наслідок цього з'їзду. Що ви мовчите? Єгор щось, Єгор десь там пропав, активний мій підписувач. Так, так, Женя теж підтверджує. Хоча я сумнівалася, я думала, що може це... Ну так, я трошки подумала над цим питанням, тому що може бути, звісно, і Б, ну якби там вони щось приймали якісь, але ж
Але ж ніякого нового законодавчого акту підписано не було. Так, далі, 39-те. Так, ну тут є 36-те, і ще раз, 6-те. Роздробленість, Наталка. Ні. Ось саме головне було. Єгор, ну ось дивися, ось, на жаль. Значить, є у нас сині води, і, на жаль, сині йшли до Чорного моря, не дали нам території до Чорного моря, тому що там є тільки Чернігово-Сіверщина, що там ще, Переяславщина, а до моря там буде битва на річці Вова склада, така невдала з татарами, але все ж таки дозволить Вітовту поширити свій вплив на землі, які ближче до Чорного моря. Тому це не є Ольгерд. І сині води – це не є відповідь сині води. Так, ви щось замовкли всі. Всі поняли, що там є помилка, да? Ну, на жаль, буває і таке. Я, в принципі, теж поспішивши, відповіла, що це Ольгерд. А потім повернулася до питання і думаю, чому там написано Чорне море. І потім, було таке, що він поширив. Да, Женя, це складне було. Так, тепер 40-ве, вам відомі, звісно, тому, звісно, це є ось людина, некоронований король Русі, який був багатий, який утворив в Острозі свою таку вищу школу, слов'яно-греко-латинську. Правильно, Женя, це є наступне. Карта. Ну, карта, що карта? Ось є у вас битва. Не могила, Андрій, ні, не могила, на жаль. Ось є битва, ось є крайня точка. Звісно, що це легка карта, це карта першого періоду переможного Богдана Хмельницького, тому це є 48-49 рік. Да, дійшов до Замостя, Діана, вірно. Я показала навіть вам на карті, що це є... А, 42. Ну, по-перше, говорить Дорошенко, правильно? По-друге, він жив, він правив з Каримир'я, 67-й рік, Єгор, Діана. Да, все вірно, це є 67-й, поділили Україну на дві частини, і ще й Запоріжжя було під обома монархами. Далі, знову карта. Так, це є Палій. Палій, все вірно. Ось у вас Торія Палія. Ось горить Чортомлицька Січ. Є Полтава, є Чортомлицька Січ. І звісно, що це є Палій, якого, правильно, в 704-му було придушено повстання, завдячуючи походом Мазепи на правий берег. 702. 1702-704. Так, Женя, є. Правильно, да-да-да. Так, наступне. 44-те. Ну, чого вони туди тікали? Того, що тиснула панщина. Панщина тиснула, значить, причина цих... Да? Причина, чому вони туди тікали в гори і ховалися від панів. Так, наступне. Це буде 45. У вас є перша половина, бачите? У вас є перша половина. У вас не може бути концентрація.
У вас не може бути широке залізничне будівництво, тому що це все в другій половині. А ось паток, початок, що промисловий переворот і будівництво фабрик і заводів – це лідерне движення. Так, це є Г. Так, ну теж питань немає. Я бачу, що ви якось дуже швидко погоджуєтесь, або у всіх у вас вірні відповіді. 46-те. Ну, тут є рік, звісно, що це, здається, в українській літературі є. Так, тут зрозуміло, да, Женя, я з тобою теж погоджуюся. Так, тепер є весна народів. Це є революції в Західній Європі. І що це за А пішло? Женя, як може бути А? Скажи мені, з твоїми знаннями, як може бути така помилка? Ліквідоміщицького землеволодіння, ну це значить у панів не стало. Панів не стане тоді, коли революція буде. Ось, правильна відповідь, це є остання, це є Г. А, не А ти пишеш, Женя, не А, це є... То їм звільнили від панщини, від особистої залежності. Єгор, правильно, це Г. Так. Далі йдемо. Це було 47-е питання. Значить, 48-е. Так, 48-е, да. Ну, 48-е теж. Про греко-католиків дуже люблять в тестах. Їх дуже, взагалі, ну, вставляють завжди, тому що вони такі національні піднесення несуть. Ототожнення з УКТУР мали доступ до книжок, мали поширювати ці всі знання. Руська трійця – це є представники греко-католиків, да? Андрій Шептицький – греко-католик, тобто в більшості на Західній Україні віруючі є греко-католиками, які завжди в церкві застосовували українську мову, тому це є А. Ніякої політичної організації вони не мали, тому що це, ну, віруючі люди, вони не мають відношення до політики. Наступне, ну, картина. Знову ж таки, картина, є перелік цих картин, берете програму, в кінці програми, це є Б, відповідь Б. Садиба, да, Єгор да, навіть знає цього історичного, ну, історичного зображення, правильно. Так, 50. Ну, не бачу я нічого такого складного тут. Це пов'язано з відміною кріпацтва 1861 року, правильно? Повинні були сплачувати до 49 років. Да. 50-й А. Правильно. Наступне. Так, і ще раз, чому А? Тому що тимчасово зобов'язані, статус вони отримали після, коли, ну, втратили, ну, коли здобули права. Коли здобули права. Так, 51-ше. Ну, так, де Женя, де Єгор? Це теж складне питання. Тому що тут політична програма, тут є Драгоманов, людина, яка була така активна, правильно, яка була навіть вислана за межі Російської імперії. Я хочу побачити відповіді. Єгор, Женя, ну напишіть мені, то ви у мене тут... Так, Макс, кажеш ні, то кажи вірну відповідь. Так. Значить, ось є відповідь, яка говорить про його погляди.
Це є соціалізм, він був близький до соціалізму, да, Єгор, громада. Ну, не то, що там громада, просто він хотів такий соціалізм, ну, справедливий, це не є комунізм. Він був за рівність, за такі общинні, ну, якісь цінності. І, звісно, що якщо самоврядні громади, вони б могли, він не був революціонером такий, що за незалежну Україну там. Тому це відповідь Б. Ну, Женева, громада, може десь там у комусь це ж допоможе, да, тому що він був членом громади, це правильно. Але це общинний соціалізм, це його така, ну, такі політичні погляди. Наступне. Ну, це легке питання. Тут є рік, тут є просвіта. Перша просвіта була у Львові, тому звісно, що це є Галичина. Правильна відповідь, не зупиняємося на ньому, на цьому питанні. Так, наступне. Ви повинні знати всі ці портрети, всі цих особистостей, росіян. Звісно, що це Микола Лисенко, тому що це є такий основоположник класичної української музики. Далі пішли. Хорошо, Макс каже, пішли далі, але Макс повинен знати всіх портрети. Макс, хто такий Б? Макс не хоче писати. Кримський, да, хтось там по-перше, Агатангел Кримський, хорошо. Ну, добре, Макс, ти навіть правильно майже написав на те, да, вірно, молодець. Так, добре, наступний, 54-те. Так, ну, настільки вони повторюються, ці цитати, ну, це просто, ну, це дуже легке було питання. БГАВ, правильно. Перше стосується Святослава, друге стосується невдалого походу Ігоря, і четверте стосується Володимира Великого. БГАВ, правильно, Єгор. Переходимо далі. Що тепер тут буде? 6 тисяч Куківська, правильно? 20 тисяч Білоцерківська, так? 40 тисяч Зборівська. І найбільша це є реєстр Березневі статті. ДГАВ. Да. ДГАВ, правильно. Випадає Гадяцький. Да, вірно. Так, ні, Березневі, наступне, 56-те, так, а ну, ви відповідь кинете мені, а потім я вам скажу, чи вірно, чи ні, тому що тут є подвох, і може хтось був неуважний, тому побачимо зараз, що ви. Так, Єгор, 56-й, А, Б, В. АБВГ, правильно. Головне, що ліквідація залежності піде ось сюди, правильно? А не піде в 46-47, тому що це є роки існування Кирило-Мефодіївського братства. Значить, де випадає, і тоді правильно АБВГ, правильно, да. Ви не на той подвох, який там є з... Ну, багато хто не відповів невірно, тому що помогли, що де це весна народів, і через це зробили помилку. Ну, у вас це вірно тут, правильно. 57-е. Так, 57-е. Це є хронологія перебування кочівників на нашій ВБГ. ВБ. Ну, там немає складності. Татари останні були, тому що з утворенням кримськанства, з розпочатку подом Золотої Орди, тому це останнє. Так.
Є. Женя, це що було? В, Б, Г, А. Женя, що це було? В, Б, А, все вірно, 57-й, да, то я просто... Так, наступне, 58-й. В, Г, А, Б. В, Г, А, Б, да. Правильно. Останній буде поділ речі 702. Так, плюс-плюс, є плюси. Ну, це дати. Такі дати, ну, дати просто залишаються. Це не складно. Це, ну, майже два залишилося. Ми взагалі молодці, майже все встигли. Значить, 59-те. Два, чотири, сім. Да. Запис буде, запис, треба звернутися до ZNO.ua, написати, і вам перешлють все, да. Значить, то що там? Два, чотири, сім. Звісно, що це буде Львів. Звісно, що це буде, ну, на жаль, ніхто ж так тих татар не знищив. І сім, тому що йому вдалося, Льву Даниловичу, приєднати частину Закарпаття і Люблінські землі. Все вірно. Колоністи невірні, тому що це буде при останньому тому, якого будуть отруювати бояри, і це, він же ж якби був поляком, і через це латинників, колоністів запрошував. Це невірно. І він не був католиком, тому ніякої підтримки церкви. Юрій ІІ Болеслав, да, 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 правильно. Так, і останнє, значить, Олег уже підготувався, правильно. Це є перші циферки, 1-3. Да, Женя, 1-2-3, правильно. Значить, все інше не підходить. Віталій, запис буде, будь ласка, і все буде, і тобі все вишлють. Ну, не хвилюйся. Ну що? Ми все встигли, молоді. Ну, я не знаю, які у вас... Мені здалося навіть з напрягу, скажімо так. Звісно, що легкі є, і саме через такі питання не можна вирішити, ну, ЗНО, ну, на 200, а то і на 195, тому що складних питань теж буває багато. Значить, ну, як просто відкинути ті, які ти вже бачила, чи бачили, що не було, подивитися в попередні роки, які були пам'ятки, вони не повторюються, звісно. Ну, якщо ти в Києві, то можна походити, подивитися на них. Якщо це все дивиться людина і сприймає так, ну, близько, а не на картинці, то вони, звісно, запам'ятовуються. Буде розбір, звісно, буде, ми завжди це проводимо, тому будьте в зв'язку, це все буде у вас, ну, якби, ну, як в оголошеннях, тому, тому, так, от де? Ви є ще, да? Тому ви слідкуєте за сторінкою і всі відповіді отримаєте. Так, ну, я дуже рада, що такі тут активні були хлопці. Порахуйте свої бали, мені просто цікаво. Я думаю, що у вас буде гарний результат. Значить, всі питання можете ще встигнути поставити. Ну, я думаю, що до пробного питання вже немає, але багато питань по революції. Звісно, що національна політика нашої держави зараз, дякую, теж Єгор, тобі теж, і Жені, які були дуже активні. Ну, 26, да, 26, на жаль, це тільки половина. Тому, ну, це навіть менше, ніж половина. Тому, ну, покращуйте свій результат. Значить, да, я теж, я просто дуже зраділа, що ви всі обізнані і майже у вас не було
запитань. 5 помилок – це круто взагалі. 5 помилок – це 195 балів, так що, Макс, якщо так напиш, то це буде плюс тобі. Ну, і ще раз вам дякую, приходьте до нас, приходьте і вчіть історію, тому що це є круто, коли ви будете тим. До побачення. Дякую, Женя. Звертайтеся. До побачення.